День прозорий мерехтить, мов пломінь, і душа моя горить сьогодні. Хочу жити, аж життя не зломить, рватись вгору чи летіть безодню. Хоч людей довкола так багато, та ніхто з них кроку не зупинить, якщо кинути в рухливий натовп найгостріше слово Україна, і тому росте, росте, прокляття, всі пориви запального квітня. Неможливо в дійсність переляти, на землі байдужно непривітній. Хочу крикнуть в далечінь безкраю і когось на допомогу кликать, бо душа моя сьогодні грає і рушає на шляхи великі. Хай мій клич вірветься у високість, і, мов прапор в сонці затріпоче, Хай кружляє, мов невтомний сокіл, І зриває рідних і охочих. Все чекаю на гарячий подих, геній і людський, чи лише випадок, щоб застиглі і покірні води забурлили водоспадом. І коли закрутить непогода і мене підхопить, мов піщину, хай несуть мене бурхливі води від пориву до самого чину.